71 рік тому радянська влада скликала до Львова всіх представників Української греко-католицької церкви на так званий зараз псевдособор. Там, за наказом Сталіна, ліквідували Українську греко-католицьку церкву. Псевдособор, по суті, узаконив репресії проти греко-католиків. Тисячі священників та вірних відправили на заслання й у тюрми. А церкву насильно приєднали до російської православної. Нинішній настоятель УГКЦ Святослав Шевчук зазначив, у результаті псевдособору жертвами стали десятки тисяч героїв. Не лише греко-католицької церкви, а й українського народу. Сотні тисяч вірних нашої церкви опинилися в лабетах смерті. І, не завагавшись, були готові віддати своє життя за свою віру, за свою церкву, за свій народ. Вислідом цього львівського псевдособору були десятки тисяч жертв. Тих жертв, які сьогодні є скарбом, багатством і нашої церкви, і нашого народу. Тому цей пам'ятник, цей меморіал має про це говорити. Ініціатором та меценатом створення меморіалу є тернопільський підприємець, уродженець села Мушкатівка Василь Чубак. Такою ідеєю перейнявся після того, як прочитав книжку «Літургія підпільної церкви». Чоловік звернувся до архітектора Романа Романишина, який безкоштовно спроектував пам'ятник. Висота меморіалу – 4,5 метри. Виготовили його з каменю пісковика. Ці дві стели, які утворюють хрест, бо мова йде про двох священників, які з цього села, які служили в цьому храмі і постраждали, і загинули в результаті того псевдособору. От. І тому дві стели, і тому два птахи, як символ, християнський символ духа і душі, що відлітають. Вшанувати пам'ять жертв псевдособору прийшли сотні людей. Жителі області проводять паралелі з сьогоденням. Молитися за здоров'я його і святих, і за Україну, за те, що було дійсно, у нас була Україна і щасливою, і проквітучою, тому що зараз сьогодні є даний час. І не дуже добрих слів можна сказати, бо бачимо саме, йде війна. Важливість пам'ятника надзвичайна, тому що ми всі пережили, знаємо, що наші предки, греко-католицькі священники, пережили цей псевдособор, який, коли вони стояли перед вибором, чи залишатися в своїх церквах і приходити на православ'я, чи їхати до Сибіру. Варто приходити і вшановувати, ну, просто не так часто є такі події. Меморіал – знак світлої пам'яті всім полеглим за віру та пересторога для майбутніх поколінь, зазначив меценат проекту. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.